Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Дві поразки волейболістів ШВСМ Сумди у матчах 10-го туру чемпіонату України проти Вінниці. Дві перемоги баскетболістів Державного університету у зустрічах першості України у вищій лізі з дублем Дніпра. Відкритий чемпіонат Сумщини з легкої атлетики. Провальні виступи наших біатлоністок на змаганнях 5-го етапу розіграшу Кубка світу і хокеїсток на молодіжному чемпіонаті Європи з індор-хокею. Результати футзальних матчів за участі команд Сумщини – от про що і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. У матчах 10-го туру чемпіонату України іспит на зрілість у середняка елітного дивізіону сумського ШВСМ «Сумдеу» приймав віце-лідер української волейбольної суперліги МХП «Вінниця». Різні за своїм класом команди перед звітними поєдинками розділяло 33 очки в турнірній таблиці, і саме цей факт дозволяв сподіватися на те, що сумчани, палко підтримувані своїми уболівальниками, зможуть напнутися, ну хіба що на очко за прояв бійцівських якостей і лише одному з двох матчів. Нагадаю, для цього треба поступитися, вигравши дві партії, а це завдання з категорії «Місія нездійсненна». Команда Володимира Бабкова і Дениса Зуя не дотягла до бажаного результату у кінцівці стартового сету п'ятничного матчу, програвши його 20-25. Провалила другу партію 16-25, а от у третьому мікроматчі сталося таке міні-диво. Вінничани зазнали поразки 21-25. Втім, це було все, на що сумчани виявилися здатними у зустрічі з одним з лідерів Суперліги, який поставив переможну для себе крапку у четвертій партії – 25-16 і перемога у матчі 3-1. Початок суботнього повторного поєдинку у рамках 10-го туру став шоком і ледь не став трагедією для вінничан. Першу партію вони виграли лише на тайбрейку 29-27. Але у подальшому Вінниця холоднокровно довела справу до логічного завершення 25-19 у другому, 25-22 у третьому, і четвертий сет вже став непотрібним – 3-0. У інших матчах цього туру чернігівський буревісник ШВСМ, приймаючи збірну Харківщини Юракадемію, змусив волейболістів першої української столиці поділитися з ним турнірними очками 1-3 і 2-3. Того ж досяг фаворит з Лубнів, граючи на виїзді проти хмельницького Новатора 0-3 і 2-3. А вінницьке серце Поділля стало автором сенсації, двічі засмутивши львівського Баркома Кажани 3-2 і 3-0. Той, незважаючи на дві поразки, лишився одноосібним лідером з 51 очком, на 3 очки випереджаючи Вінницю. Сумчани ж зберегли свій статус-кво, 6-те місце з 12 очками. Наприкінці поточного тижня, саме 25-27 січня, волейболісти ШВСМ «Сумдеу» візьмуть участь у домашніх для нашої команди матчах 4-го етапу розіграшу Кубка України. Суперниками сумчан будуть лідер національного чемпіонату львівський «Барком Кажани», хмельницький «Новатор» і політехнік «Одеса». П'ятничний матч з вільянами відбудеться о 18-й годині. Наступного дня о 15-й господарі туру зустрічаються з «Новатором», а на закуску у неділю о півдні з'ясують стосунки з одеситами. У двох матчах 11-го туру першості України з волейболу у вищій лізі суперником сумських політехніків став сусід сумчан через сходинку турнірної таблиці Дніпровський «Дніпро-2» «Двувк» з дюшор номер 5, якого підопічні Ярослава Ковальова випереджали на одне турнірне очко. Суперник достойний, з традиційно баскетбольного регіону, про що дніпряни натякнули вже у стартовій 10-й хвилинці суботнього поєдинка, вигравши її 25-18. Але перед великою перервою різниця у рахунку зменшилася до одного очка – 45-46, і стало зрозуміло, що поразки дублерам Дніпра не уникнути. Переломною у матчі стала третя чверть, виграна політехніками 28-9. Неабияких зусиль для цього доклали Ігор Кривич – 23 очки і 9 передач за матч, Віталій Ігнатченко – 13 очок, Антон Решетило з дабл-дабл – 13 очок і 10 підбирань. У заключному ігровому відрізку перевага господарів була не такою вражаючою – 22-20, втім і цього вистачило для підсумкового беззаперечного успіху – 96-74. Недільний повторний матч дніпряни почали за суботнім сценарієм, вигравши 20-18 стартову 10-ти хвилинку. У другій обертів додали Віталій Ігнатченко – 22 очки за матч, Ігор Кривич – 17 очок, 9 підбирань, 5 передач
і 7 перехоплень, а також Ігор Стародуб з вражаючою статистикою – 15 очок, 5 підбирань, 14 передач і 9 перехоплень. Перед великою перервою на табло 47-41 на користь політехніків, зупинити яких на шляху до другої перемоги було неможливо. Незважаючи на відчайдушний спротив «Дніпра-2», який спромігся вирвати локальну перемогу у третьому періоді 17-15, сумчани дотиснули непоступливих суперників у заключній 10-хвилинці 24-22, вигравши матч 86-80. Команди не змінили свого турнірного становища. Сумчани на шостому місці з 28 очками, дніпряни двома сходинками нижче з 25. Наступний суперник команди Ярослава Ковальова – Криворізький КНУ КДПУ, з яким політехніки зіграють на виїзді 26-27 січня. А 1-2 лютого сумчани прийматимуть одноосібного лідера групи 1 Прометея з Кам'янського. На жаль, повне фіаско українських біатлоністок в німецькому Рупольдингу на змаганнях етапу розіграшу Кубка світу. У спринті Вікторія Семиренко 29-та, Валентина 59-та, а уродженка обласного центру Анастасія Міркушина 67-ма з відставанням у понад 2,5 хвилини від Анастасії Кузьміної зі Словаччини. Естафету українки, за яких бігли Анастасія Міркушина, Валентина Семиренко, Юлія Жировок і Вікторія Семиренко, провалили, посівши 15-те місце з відставанням від француженок у майже 4 хвилини. Нижче наша команда на подібних змаганнях не опускалася за усю історію українського біатлону. Змагання наступного шостого етапу розіграшу Кубка світу у італійському Анхольці Антерсельві почнуться у четвер, 24 січня. У програмі «Спринт», «Персьют» і «Масстарт». Повний провал і у наших хокеїсток, які у польському містечку Тарновські гори взяли участь у молодіжному чемпіонаті Європи з індер-хокею. Збірна України сформована практично з вихованок сумського хокею, у групі програла 4-8 австрійкам, поступилися 4-6 чешкам і зазнала ганебної поразки від росіянок 0-7. Далі збірна України програла господаркам чемпіонату 2-4 і у грі, яка вже ні на що не впливала, зазнала поразки від білорусок 1-5, посівши у підсумку 8 місце і понизившись у класі до 2-го дивізіону. Відкритий чемпіонат Сумщини з легкої атлетики став першими змаганнями після реконструкції покриття бігових доріжок і мав дати відповідь на питання, а наскільки ж воно швидке, це нове покриття. Виявляється, не дуже. Принаймні, у короткому спринті серед чоловіків результат переможця харків'янина Ігоря Бодрова вельми скромний – 6,88. Студент СумДУ сумчанин Володимир Супрун задовольнився другим місцем – 6,91, на 0,02 випередивши запоріжанина Романа Кравцова. На цій же дистанції у жінок перемогу до Харкова з результатом 7,62 повезла Аліна Калістратова. 0,07 програла їй ще одна харків'янка – 18-річна Єва Подгородецька. А замкнула трійку призерок донечанка-студентка СумДУ Марія Миколенко – 7,88 секунди. Чемпіонка Європи серед молоді у бігові на 400 метрів, студентка СумДУ запоріжанка Анастасія Бризгіна, вважалася головною фавориткою фінальних забігів на цій дистанції. Втім, відчула гідний спротив з боку своєї землячки Катерини Климюк, яка на другому 200-метровому колі гаряче дихала їй у потилицю. Результат чемпіонки Сумщини – 54,07 секунди. Климюк програла їй 0,22, а бронзова нагорода у вінничанки Олени Колісніченко – 55,48. Наступного дня Бризгіна і Климюк задовольнилися сріблом і бронзою у бігові на 200 метрів, пропустивши на чемпіонську позицію підсумкового протоколу Тетяну Кайсен з Дніпра, у якої 24,46 секунди. Схожа ситуація і у бігові на 400 метрів серед чоловіків, де змагалися практично усі лідери національної збірної. Рекордсмен України як на змаганнях просто неба, так і під дахом – сумчанин Віталій Бутрим, де Юри претендував на роль беззаперечного фаворита, а от де-факто йому довелося докласти певних зусиль для перемоги над волинянином Данилом Даниленком, який став срібним призером – 48-01 і 48-09 відповідно. Замкнув трійку призерів ще один волинянин з сумськими коренями, чемпіон України на 800-метрівці Євген Гуцул – 48-39. Бутрим, до речі, оформив переможний дубль, вигравши 200-метрівку з результатом 21,75.
Рекордсмен Сумщини зі штовхання ядра сумчанин Ігор Мусієнко за відсутності Миколи Багача з Київської області, який міг на рівних суперничити з ним, змагався фактично з самим собою, випередивши найближчого з конкурентів на 8,5 метрів. Результат нашого земляка – 19 метрів 12 сантиметрів. Студентка СумДУ донечанка Анна Красуцька стала переможницею у змаганнях з потрійного стрибка, показавши у другій спробі результат 13 метрів 82 сантиметри. Найближчу конкурентку, свою землячку Катерину Попову, вона випередила більш ніж на метр. Студент Інституту фізичної культури педагогічного університету Олег Свистун лідирував з першого і до заключного метра змагань скороходів на дистанції 5 тисяч метрів. Його переможний результат – 20 хвилин 37,2 секунди – далекий від особистого рекорда спортсмена, але ці змагання для нього лише етап підготовки до командного чемпіонату України, який відбудеться наступного вікенду. Другим фіншував 45-річний учасник двох олімпіад Олексій Шелест – 21,09,3. Новоспечений магістр з Інституту фізкультури педуніверситету, чемпіон України з марафонського бігу серед молоді Віталій Івах святкував перемогу на дистанції 3 тисячі метрів. Намагався розміняти 9 хвилин, але конкуренти у цьому йому не допомогли – 9,07,5. Срібний призер сумчанин Валерій Буян програв чемпіону Сумщини рівно 6 секунд. Замкнув трійку призерів у цьому виді програми харків'янин Максим Сушков – 9,14,7. Якщо комусь зі спортсменів обласного центру і судилося пірнати у крижану воду псла у святковий день 19 січня, то, звичайно ж, тим, хто пов'язав долю з веслувальною базою ДЮСШ «Україна». Того недільного дня на водохреще зібралися спортсмени, що займаються у відділеннях веслувального слалому, веслування на байдарках і каное, важкої атлетики і бейсболу. Їхні батьки, тренери спортивної школи і, звичайно, шефи, працівники ПАТ «Сумбуд», яке понад 15 років опікується Україною. На сьогоднішній день лідер будівельної галузі Сумщини лишився єдиним підприємством, яке вкладає кошти з прибутку у розвиток дитячого спорту і спорту вищих досягнень. У 2017-му на зборах акціонерів було прийнято рішення про реконструкцію саме веслувальної бази, і от вам завершені три поверхи, де розмістяться адміністрація, роздягальні, тренажерна і ігрова зали. Хочу вам побажати, щоб ця свята вода все ж таки способствувала вам, щоб у всіх було дуже добре. Здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я. Ну а ці завдання, які ми брали по реконструкції цієї бази, однозначно будемо виконувати. В цьому році буде побудовано ще корпус, через рік ще корпус. Таким чином тут буде збудована нормальна дівчата спортивна школа, водногребна база. Ми взяли таке завдання і ми його виконувати. Слід додати, що крім веслувальної бази у зоні уваги ПАТ «Сумбуд» дитячий оздоровчий табір «Орлятко». Зал для занять важкоатлетів на вулиці Нижньосировацькій, 69, і ще чимало об'єктів спортивної інфраструктури. Позаминулого року, нагадаю, ДЮСШ «Україна», яку з початку створення школи очолює заслужений тренер України Олександр Кулик, одержала від своїх шефів три байдарки, придбані за кошти підприємства. А ці каяки для веслувального слалому з'явилися на балансі спортивної школи вже у 2018 році після виграшу нею разом з ініціативною групою батьків через мережу інтернет громадського проєкту для проведення змагань для мешканців Сум. Так що спонсорські подарунки добре, але й власні зусилля для розвитку спортивної бази аж ніяк не будуть зайвими. Тож у новий рік з надійними партнерами і грандіозними планами. Наступного року, сподіваюся, грітися після пірнання між хвилями псла вихованці ДЮСШ «Україна» зі своїми шефами будуть у теплих роздягальнях нової веслувальної бази. Сумський фуд-центр «СумДУ» у першому домашньому матчі на стадії 1/8 фіналу розіграшу Кубка України з футзалу обмінявся 4 голами із запорізьким «Арпі». У господарів забивали Мисловський і Гумнов з пенальті, Катеринін і Острога. Ведучи по ходу матчу 4-2, сумчани не втримали своєї переваги і тепер все вирішить повторний матч у Запоріжжі, який відбудеться за 2 тижні.
Футзалісти технології зіграли в Харкові проти місцевого клубу «Символ» матч третього туру першості України серед команд другої ліги. Лідер групи 4, програючий після першої половини 0-1, святкував перемогу 5-2. При цьому гравці технології Андрій Пацюк і Владислав Колесник не реалізували дабл-пенальті. Можна припустити, що на матч сьомого туру чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини проти рятувальника «Компсервіс» виходив з неприхованим бажанням реваншуватися за поразку у першому колі з рахунком 5-7. Хоча, якщо бути прагматиком, навряд чи Ігор Салівон і компанія планувала ділитися з Олексієм Тюріним і його друзями турнірними очками, тим більше, коли позаду чути гаряче дихання «Лекс ВСК Сумбуд», матч з яким вінчатиме зимовий футзальний сезон на Сумщині. А тут тобі напрочуд швидкий гол від Владислава Когулька на першій хвилині, повторний успіх Микити Міщенка на 14-й, і з величезним напруженням роменчани спромоглися відігратися до великої перерви. Скоротив різницю у рахунку Станіслав Носок на 15-й, він же зрівняв шанси команд на успіх на 22-й. На початку другого тайму команди обмінялися голами Сергія Ткаченка за рятувальник і Максима Яська за компсервіс. А далі у Тюріна й компанії зіпсувалася гольова плата, і усі спроби пробити румунського кіпера виявилися марними. Натомість Станіслав Носок на 45-й оформив хет-трик, вивівши румунчан вперед, а на останніх секундах зустрічі відзначився Сергій Бабинін, гол якого поховав геть усі надії гравців компсервіса на сенсаційний нічийний результат з лідером зимового чемпіонату і одне очко, яке для нього було б на вагу золота. Наздогнати рятувальника буде вельми складним завданням для його найближчого переслідувача, оскільки юристи у матчі сьомого туру суперничатимуть з надзвичайно мотивованою технологією. Та, до речі, ще має у запасі матч шостого туру проти Суми Хімпрома СДПУ, і навряд чи команда Михайла Жогла збирається досягати певних компромісів з тренерським дуетом Гладов-Кравченко. Адже студенти-педагоги під прапором Суми Хімпрома – безпосередній конкурент чинного зимового чемпіона Сумщини у боротьбі за бронзові нагороди. Впродовж майже трьох тижнів з початку 2019 року і Ярославна, і Спартак матчів під егідою Асоціації футзалу Сумщини не проводили. Путивляни у 10-му турі були вільними від ігор, а поєдинок Спартака з автомобілістом, який багато в чому дасть відповідь стосовно переможця у першій лізі, перенесений на більш пізній термін. Ярославна, яка вдало почала сезон, а потім дещо гальмувала, приголомшила спартаківців швидким голом Артема Макаренка вже на другій хвилині. Спартак відігрався на п'ятій, коли Дмитро Богачов потужним ударом у дальній кут воріт завершив стрімкий фланговий прохід до воріт путивлян. До перерви обидві команди встигли і почати з центру не раз і змусити це зробити своїх суперників. За Ярославну забили Максим Гурєєв і Артем Макаренко. У складі «Спартака» тричі на 13-й, 15-й і 22-й хвилинах відзначився Дмитро Богачов. А отже, на перерву команди пішли з мінімальною перевагою лідера турнірної таблиці. Щойно почався другий тайм, як відбувся обмін голами. Сергій Нелін забив Ярославні, Максим Гурєєв – «Спартаку». Кількома хвилинами потому Нелін став автором ще одного голу, але цей прикрий рикошет не збільшив перевагу «Спартака», зробив рахунок нічийним – 5-5. Станіслав Корсун за два гірчичники був вилучений з майданчика на 44-й хвилині, а до цього на 40-й встиг вивести спартаківців в лідери – 6-5. Двома хвилинами пізніше пента-трик оформив Дмитро Богачов, але крапку у цьому матчі судилося поставити не йому. Андрій Сисоєв на 47-й до мінімуму скоротив різницю у рахунку, вразивши ворота «Спартака» після кількох невдалих спроб товаришів по команді, але більшого того дня Ярославна зробити чи то не встигла, чи то не змогла. 7-6 на користь спартаківців. У інших матчах 11-го туру серед команд першої ліги «Агросвіт» взяв гору над «Тріумфом» 5-2. З таким же рахунком «Оріон» сенсаційно переміг «Автомобіліста», а «Бонвояж» був знищений «Форза» 10-2. Матч «Олімпіка» з «Мединцем» буде зіграний пізніше. «Агросвіт» потіснив «Автомобіліста» з другої сходинки турнірної таблиці, втім у останнього матч у запасі зі «Спартаком», який невідомо як завершиться. Реально на третю позицію зазіхає «Форза», але у 12-му турі її може зупинити «Автомобіліст». «Спартак» же не має права загальмувати у матчі з «Оріоном», як і «Агросвіт», який зустрічатиметься з «Бонвояж».
Потіснити середняків турнірної таблиці реально зможе Ярославна, адже суперником путивлян буде один з аутсайдерів першого дивізіону АФС – Арсенал. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на початок третьої січневої декади 2019 року. Я нагадаю, що цей, а також усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитися на сайті ATV.Sumi.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих справах. Бувайте!